Вітаю вас на календарі 5 березня. В ефірі інформаційна програма «Час». У студії працює Каріна Риган. Далі коротко про головні теми випуску. Мінеральні води – унікальні візитівки області. Збільшення кількості ДТП – статистика пригод. Спалювання листя – штрафи та шкода для здоров'я. Витік газу – показові навчання. 4 березня в районі операції Об'єднаних сил загинув 19-річний уродженець Прикарпаття Богдан Гаврилів. Ті, хто знав воїна, згадують його як простого хлопця, хорошого спортсмена та хорошу людину. Як повідомив у мережі користувач Іван Качмар, мовиться про уродженця Калуша на Прикарпатті. Звати героя Богдан Гаврилів повідомив голова громадської спілки «Громадське об'єднання Калущини», учасників бойових дій на Сході України імені Романа Шухевича Олександр Соколовський. 20 квітня Богданові виповнилося би 20 років. Зовсім дитина. Хто знав Богдана, то скажуть, що був скромним, простим хлопцем, хорошим спортсменом і хорошою людиною. Чомусь війна забирає найдобріших, зазначив Качмар. Загалом обстрілів із боку російських окупаційних військ було 9. Серед іншого вони гатили з протитанкових ракетних комплексів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під роздачу попали Лебединське, Широкине, Водяне, Піски, Новотошківське, Кримське, Станиця, Луганська, Зайцеве та Новолуганськ. В останніх двох населених пунктах частково пошкоджені житлові споруди. Центральна виборча комісія уклала договір з державним підприємством «Поліграфічний комбінат «Україна» на виготовлення виборчих бюлетнів для голосування за кандидатів на посаду президента загальною вартістю 166,36 мільйонів гривень. Інформація про це міститься в системі «Прозоро». ЦВК обрала «Поліграфічний комбінат «Україна» шляхом переговорної процедури, посилаючись на закон про вибори президента України, яким передбачається, що виборчі бюлетні є документами суворої звітності і містять ступені захисту. А вище згадане підприємство є єдиним в Україні з матеріально-технічною базою та потужностями, які відповідають вимогам. У системі «Прозоро» зазначено, що ЦВК має намір замовити послуги із виготовлення та пакування 60 мільйонів 359 тисяч 600 виборчих бюлетнів. Виготовити їх мають протягом 16 календарних днів. Нагадаємо, від 31 грудня 2018 року в Україні офіційно стартувала президентська виборча кампанія. Процедура реєстрації кандидатів у президенти завершилась 3 лютого. Самі вибори призначені на 31 березня 2019 року. Апеляційний суд розглянув скарги прокуратури та адвокатів Владислава Мангера і залишив їх без задоволення. Прокурори просили скасувати можливість внесення застави для Мангера. Адвокати наполягали на скасуванні арешту, наголошуючи на тому, що підозра не обґрунтована і ґрунтується лише на свідченнях двох підозрюваних – Сергія Торбіна і Ігоря Павловського, а також листі генерала СБУ Данила Доценка. Прокуратура наголошувала на ризиках втечі підозрюваного впливу на свідків та знищення речових доказів. Нагадаємо, 11 лютого голові Херсонської облради Владиславу Мангеру оголосили підозру в організації вбивства радниці міського голови Херсона Катерини Гандзюк. Раніше бюро Херсонської обласної організації «Батьківщини» виключило із партії Мангера, а також рекомендувало йому піти із посади. Під час 14-ї сесії облради обласні обранці затверджуватимуть порядок використання коштів обласного бюджету для часткового відшкодування відсоткових ставок за кредитами, залученими суб'єктами малого і середнього підприємництва для реалізації інвестиційних проєктів у рамках програми підвищення конкурентоспроможності Закарпатської області на 2019-2020 роки. Ухвалення цього рішення сприятиме доступу та залученню широкого кола учасників до проведення конкурсу із відбору інвестиційних проєктів для отримання суб'єктами малого і середнього підприємництва часткової компенсації відсоткових ставок за кредитами, залученими для реалізації зазначених проєктів у області. Очікуваними результатами реалізації проєкту рішення є забезпечення ефективного використання коштів обласного бюджету, сприяння розвитку малого та середнього підприємництва, забезпечення доступності до фінансової підтримки діяльності суб'єктів малого і середнього підприємництва через часткове відшкодування з обласного бюджету відсоткових ставок за кредитами, залученими для реалізації інвестиційних проєктів. 5 березня у Закарпатській ОДА відбувся брифінг, присвячений одній із найбільш унікальніших візитівок області – мінеральній воді. На зустрічі також презентували книгу «Мінеральні води Закарпаття». Фахівці під час брифінгу розповіли про 382 види закарпатської мінеральної води. Детальніше розкажуть мої колеги.
Закарпаття багате на 382 види мінеральних вод. Унікальні за своїми властивостями, які не тільки не поступаються, а навіть перевищують популярні закордонні води. Ще з минулого століття їх почали вивчати. Дослідники в різних населених пунктах опитували людей та створювали карту тих чи інших видів води. У лабораторії створювали системний аналіз багатокомпонентного розчину, його хімічний склад та вплив на організм людини. Для цього було розроблено цілий спектр досліджень, завдяки яким нам вдалося дати характеристику 45 компонентам у кожній воді. Більшість мінеральних вод – це в основному природні джерела, 80% яких розміщені саме у гірській частині Карпат. Ще близько 60 – маломінералізовані, мають від 0,8 до 156 грам на 1 літр. Це ультрапрісні води і одні з найцінніших, бо можуть бути основою питного водопостачання. За ними до Закарпаття їдуть тисячі туристів, щоб оздоровитися, але не без краплі дьогтю. Я не знаю, чи настане той час, коли нарешті зрозумію, що ми рубаємо, пилимо ту гілку, на якій ми сидимо. Для законного видобування води з таких зон потрібно мати спеціальний дозвіл. Окрім того, вода підлягає суворій регламентації державою, що визначає допустимий об'єм видобування. Кожна скважина повинна бути обов'язково оснащена лічильником води, який строго опломбовується інспекційний підрозділ, який з якоюсь періодичністю, згідно діючого законодавства, проводить контроль використання або дотримання спеціальних умов. При виявленні порушень робиться припис та дається термін на їх усунення. На даний час припиняється дія дозволу на видобування надр. Востаннє таке порушення виявили торік у вересні в селі Поляна Свалявського району. Президент Петро Порошенко призначив нового голову Великоберезнянської районної держадміністрації. Відповідно до розпорядження президента, сьогодні на цю посаду призначений Василь Кірик. У документі вказано, що Василя Кірика призначено на посаду голови РДА зі строком випробування 3 місяці. В останні роки Василь Кірик працював начальником Перечинського управління Пенсійного фонду України. Після звільнення голови Великоберезнянської РДА Василя Симочка він виконував обов'язки керівника районної адміністрації. Крайнім терміном завершення створення об'єднаних територіальних громад в Україні та формування спроможних районів є червень 2020 року, що дозволить провести в жовтні того ж року місцеві вибори вже на новій територіальній основі. Про це заявив перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства В'ячеслав Негода. Він вказав на те, що в липні парламент іде на канікули і збереться вже у вересні, що буде запізно, адже ЦВК має оголосити чергові місцеві вибори десь у серпні. Перший заступник міністра регіонального розвитку будівництва та ЖКГ наголосив на важливості ухвалення Верховною Радою законопроєктів, які внормують засади адміністративно-територіального устрою України і встановлять суб'єкти, який матиме повноваження приймати рішення щодо визначення територій територіальних громад, сіл, селищ та міст. За його словами, на сьогодні жоден рівень влади не має повноважень затверджувати нові громади, які утворені не шляхом нового вільного об'єднання. Кількість аварій у Закарпатті останнім часом збільшилася. Чимало ДТП в краї із вини водіїв на підпитку. Проте багато нарікань і на стан доріг, і на роботу патрульних поліцейських. Детальніше про статистику пригод та їх причини розкаже Ірина Ковальчук. Правил дорожнього руху дотримуються, проте чимало випадків їх ігнорування з боку інших водіїв. Так відповідають майже всі опитані власники автівок. Дуже погано, відношусь, категорично погано. Ми в общому стані воспитанности людей на это воздействие. Человек воспитанный нарушать не будет сам по себе, не потому что его ограничивают в чем-то, не потому что есть полиция или еще что-нибудь. Это внутреннее состояние. Ну, понятно, что штрафы должны быть адекватные. Ну и опять-таки состояние дорог зачастую приводит к тому, что приходится нарушать в некоторых случаях. Ехать туда, куда ехать нельзя. Негативно відносяться, багато людей порушують правила дорожнього руху. Вони не звертають увагу на це. Не порушую. І паски, і швидкість, і світло, і щоб вас не задавили, наблюдаю. Зрозуміло, на камеру зізнаватися про порушення дорожніх правил ніхто не буде, а от статистика доводить зовсім інше.
Упродовж минулого року патрульні опрацювали близько 46 тисяч викликів. У середньому за добу надходить близько 100 викликів. Тобто територію обслуговування патрульної поліції залишаються міста Ужгород, Мукачево, ЧОП, траса Київ-ЧОП, траса Н-09, траса об'їзд Ужгорода, стаціонарний пост Нижні Ворота, дорожня станція Велика Копаня. За минулий рік було зафіксовано 1317 дорожньо-транспортних пригод, з них 246 з потерпілими. 832 випадки ДТП зафіксовано у 2018 році за участі водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Цьогоріч їх уже 115. Тільки за минулі вихідні патрульні зафіксували 16 випадків керування водіями на підпитку. Аварій дуже багато, да, за рахунок цього вживання спиртних напоїв. Дуже мало стало патрулів. Раніше більше було на дорозі. Але зараз щось їх дуже мало. Мабуть, не задовільняє їх або умови праці, або заробітна плата. Я думаю, заробітна плата. За рулем пить нельзя вообще. Даже если ты соблюдаешь все правила, неизвестно, кто едет тебе навстречу и в каком состоянии. Штрафами это не победить, это только надо, это в обществе надо вводить уже, ну, я не знаю, систему подготовки, что ли, людей к этому. Культура вождения у каждого должна быть, просто уважение друг к другу. Варто нагадати про штрафи. Найменший – 51 гривня за непристебнутий пасок і найбільший – за водіння у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, а також під дією медпрепаратів, які знижують увагу та швидкість реакції, плюс позбавлення права водіння на рік. За першою частиною статті 130 КУпАП іде штраф у розмірі 10-200, за другою частиною 20-400 і за третьою частиною 40-800 гривень. У патрульній поліції, кажуть, вживають превентивних заходів. Так, крім патрулювання та роз'яснювальної роботи, у пригоді поліціянтам з жовтня минулого року став прилад автоматичного вимірювання швидкості ТРУКАМ. Його застосовують на 17 локаціях. Мова йде про найбільш аварійно небезпечні ділянки автошляхів області. За цей час понад 2000 постанов винесено за перевищення швидкості. Румунські прикордонники затримали на пункті пропуску Солотвино-Сігіту Мармацієй двох громадян Нідерландів, які везли з України в Європу 84 кілограми героїну. Про це 5 березня повідомляє прикордонна служба Румунії. Відзначається, що затриманими виявилися 29-річна жінка і 44-річний чоловік. Їх схопили 4 березня о 9:30 за місцевим часом. Вони подорожували на автомобілі Renault Sport GT, зареєстрованому у Німеччині. У підлозі автомобіля було виявлено спеціально розроблений простір, в якому знаходилося 167 упаковок із коричнево-жовтою речовиною. Ймовірно, з категорії наркотиків із групи високого ризику, повідомили у прес-службі. Загалом прикордонники вилучили 84,3 кілограма речовини і відправили її для аналізу у спеціалізовану лабораторію. Експертиза визначила, що це героїн, зазначають прикордонники. Відзначається, що на українському контрольному пункті пропуску партію наркотиків не помітили. У ніч проти 4 березня вчинено черговий напад на храм Великомучениці Варвари Української православної церкви Московського патріархату міста Ужгорода поблизу Ужгородської районної лікарні. Про це повідомляє сайт Мукачевської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Уранці в храмі було виявлено сліди проникнення злочинців. Вандали зламали вікна і церковні скарбнички, з яких витягнули всі пожертви. За виявленим фактом пограбування на місце прибула поліція, наразі ведеться слідство. Як зазначають у Мукачевській єпархії Української православної церкви Московського патріархату, у січні цього року невідомі камнем розбили там вікно. Народний депутат Роберт Горват звернувся до Уляни Супрун з проханням забезпечити фінансування закупівлі ліків для людей, які страждають від м'язової дистрофії Дюшена. Про це нардеп написав на своїй сторінці у Фейсбук. Як зазначив народний депутат, сучасна терапія м'язової дистрофії Дюшена передбачає застосування кортикостероїдів, які дозволяють відтермінувати втрату здатності рухатись, контроль і підтримку серцевої та дихальної діяльності, заходи з профілактики та лікування ламкості кісток, а в окремих випадках включає хірургічні операції та реабілітаційні процедури, які потребують залучення значних фінансових ресурсів. При цьому більшість сімей хворих не мають можливості за власні кошти забезпечити дороговартісне лікування, яке здатне хоча б якось полегшити симптоми хвороби. Саме тому я звернувся із запитом до виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун із проханням забезпечити фінансування закупівель медикаментів для громадян, що страждають від цієї недуги. Окрім того, вважаю за необхідне нарешті розробити та впровадити чіткі галузеві стандарти для лікування м'язової дистрофії Дюшена, заявив
Роберт Горват. Наслідки м'язової дистрофії Дюшина проявляються у втраті рухових функцій хворих, що згодом зумовлює прикутість до інвалідного візка. При прогресуванні захворювання уражається шлунково-кишковий тракт і такі життєво важливі органи, як серце та легені. Починаючи з раннього віку, хвороба призводить до неможливості участі дитини у соціальному житті та неспроможності здійснювати виконання щоденних життєво важливих процесів. Внаслідок цього хворим необхідний безперервний догляд із залученням інших осіб. У ході чергової сесії облради розглянуть проект рішення про хід виконання регіональної програми «Спортивний майданчик» на 2016-2020 роки у 2018 році. Документ оприлюднений на сайті облради. Зокрема, йдеться про придбання, постачання та монтування тренажерів, комплектів штучного покриття, додаткового обладнання тощо. Торік в області за рахунок цільових субвенцій у сумі 5120 гривень придбано та встановлено 7 модернізованих ігрових спортивних майданчиків із штучним покриттям. Це 35% від запланованої кількості у відповідному році. Вартість одного майданчика у середньому становить 650 тисяч гривень. Крім того, підготовчі роботи, облаштування фундаменту таких спортивних споруд, огорожі, освітлення, благоустрою прилеглої території повинні здійснюватися за рахунок міських та районних бюджетів або залучених спонсорських коштів. У відстрелених на Воловеччині лисиць підтвердили сказ. Заплановане засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії вже відбулося. На ньому затвердили план заходів з попередження поширення та ліквідації сказу. Більше у наступному сюжеті. Сказ на Закарпатті цього року фіксують вже не вперше. Цього разу хворобу виявили у двох відстрелених лисиць на Воловеччині в урочищах Пашківецький та Лаврів Потік. Згідно плану моніторингу, у нас це по плану був відстріл лисиць. За цей рік у нас було вистрілено 9 лисиць, всі лисиці відправляються у лабораторію. При відправці лисиць нам лисиць направляємо у випробуваний центр Закарпатської обласної регіональної лабораторії, де дали позитивний результат. Було зроблено акт обстеження епізоотичний, повідомлено в районну державну адміністрацію. Під час засідання Воловецької державної надзвичайної протиепізоотичної комісії розробили план заходів для попередження, поширення та ліквідації цієї хвороби. Населені пункти, які там поблизості, там Пашковець 7 кілометрів, проводиться клінічний огляд дворогосподарств і проводиться щеплення всіх тварин, які сприятливі до сказу. Згідно плану цих заходів, всі мисливські єгері, вони повинні проходити далі нашу службу, робити обход цих мисливських гідь. І всі тварини, які підозрілі або хворі, вони нам повідомляють, ми приймаємо до цього рішення. Однак в Держпродспоживслужбі кажуть, панікувати не варто. Ця хвороба час від часу зустрічається в дикій природі. За словами мисливствознавців, згідно таксації, на обліку по мисливських угіддях Воловеччини станом на лютий зафіксовано 95 лисиць. У загальному переводу на одиницю площі, тобто на 1000 гектарів, це складає 2,8 лисиці на 1000 гектарів. Ця цифра не є критичною і вона не створює ситуацію, як чи загрозу сказу, чи будь-яким захворюванням. Тож карантинні обмеження у районі будуть тривати протягом 2 місяців. В Україні школяра вперше покарали через булінг щодо учителя. Натішинський міський суд вперше у Хмельницькій області ухвалив рішення щодо притягнення до адміністративної відповідальності особи за булінг. Про це повідомляє сектор комунікації поліції Хмельницької області. Булером виявився старшокласник однієї із місцевих шкіл, а потерпілим – його вчитель. Булінг проявлявся у систематичних образах та психологічному тиску зі сторони учня, розповіли у поліції. Підлітка визнали винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 173.4 – булінг, цькування учасника освітнього процесу Кодексу України про адміністративні правопорушення. Суд зобов'язав матір неповнолітнього сплатити штраф у розмірі 850 гривень. Традиційно навесні в Україні та на Закарпатті, зокрема, починається хвиля пожеж на полях та на узбіччях доріг. Люди спалюють суху траву та листя і часто вогонь перекидається на лісосмуги та навіть на житлові будинки. Рятувальники майже щодня гасять десятки займань у різних регіонах, а тих, хто підпалює сухості, лякають високими штрафами. Чим шкідливе спалювання опалого листя та що з ним робити, Олена Добра розкаже. Це заняття багатьом із нас здається нешкідливим і звичним. Весною і восени люди збирають і спалюють опале листя і суху траву. Вогонь швидко розповзається навкруги. Дим від згарищ розповсюджується на узбіччя, застеляючи видимість водіям.
Це Іршавський район. Жителі цього села вирішили привести до ладу територію біля пам'ятника Шевченка до річниці народження великого кобзаря. Шевченко 9 числа. Та завтося, а де його палити? Де його палити? Лиш ту йому зай. Екологи неодноразово наголошують на тому, що спалювати листя заборонено. Такі дії завдають шкоди навколишньому середовищу і здоров'ю людей. З огляду на те, що це масове явище і у ньому беруть участь тисячі людей, шкоду від димобагать можна порівняти зі шкодою, яку надають промислові підприємства. Фахівці стверджують, що дим вогнища з листям містить приблизно в 350 разів більше речовин, які викликають рак, ніж сигаретний дим. Як правило, листя та сухостій спалюють не на асфальті, а прямо там, де їх зібрали, тобто на землі. В результаті відбувається випалювання верхнього шару ґрунту. В результаті випалювання верхнього шару ґрунту вогнище знищує необхідні мікроорганізми. Ґрунт стає субстратом і на місці вогнищ довгий час нічого не росте. Працівники ДСНС України у Закарпатській області не припиняють наголошувати, що загорання сухостою і трави провокують масштабні пожежі. Це, в свою чергу, стає причиною смогу в містах та аварій на дорогах. Так, лише впродовж останньої доби на території області із 54 зафіксованих пожеж, 47 – це спалювання сухої рослинності та чагарників. Усього з початку року таких загорань вже сталося 216, а загальна площа, пройдена вогнем, перевищує 197 гектарів. Спалювати листя прямо забороняє низка законів, а адміністративний кодекс передбачає за це покарання у вигляді штрафу. Його розмір – від 340 до 1700 гривень. Щоб позбутися опалого листя, мінекологи рекомендують компостувати його і додають, що для цього не треба особливих знань або зусиль. Так само агрономи кажуть, в листовому перегної азоту і фосфору майже стільки ж, скільки в коров'ячому гної. На Закарпатті рятувальники провели показові навчання, відтворювали ситуацію розгерметизації цистерни, виявлення проблеми та ліквідовували наслідки. На навчаннях був присутній і наш Євгеній Пасічник, тож далі більше. На Закарпатті рятувальники провели показові навчання, під час яких моделювали ситуацію розгерметизації цистерни та витоку із неї вибухонебезпечної речовини. ДСНСники оперативно прибули на місце події, де почали боротися із небезпечними наслідками, адже подібний випадок може призвести до серйозних проблем, якщо станеться у реальному житті. Були задіяні від управління ДСНС України в Закарпатській області 3 пожежні автомобілі, 2 автомобілі було залучено від Центру медицини катастроф, а також від Національної поліції. Під час відпрацювань виявили місце витоку газу, усунення розгерметизації та гасіння умовної пожежі на цистерні та надали допомогу потерпілим. Це ті фахівці, які займаються в обласних державних адміністраціях і в територіальних органах ДСНС напрямку цивільного захисту, а також керівники навчально-методичних центрів ДСНС відповідних областей. Такі заняття стали своєрідним обміном досвіду, оскільки на них завітали гості із 5 областей нашої країни. Як показник, були випрацьовані дуже непогано працівниками підприємства цього, ці дії, і безпосередньо щодо ліквідації наслідків, і елементи допомоги постраждалим. І рятувальники, і працівники підприємства в один голос кажуть, дотримуватися правил пожежної безпеки надзвичайно важливо. На таких об'єктах, як наше підприємство, це конче необхідно, тому що це об'єкти першої категорії небезпеки. Ви розумієте, що таке перша категорія? Перша категорія – це де є матеріали або роботи, зміст роботи, зв'язаний із самими небезпечними факторами. Це вибухонебезпечно, вогнище небезпечно. Відповідно, наша територія, це дуже візуально все видно, обмежена знаками попередження, все це яскраво в кольорах видно. Як стверджують працівники ДСНС, такі заходи є для них регулярними і дозволяють покращувати свої професійні навички, моделюючи та відпрацьовуючи різні небезпечні ситуації, із якими інколи доводиться зустрічатися у роботі.
У дендрологічному парку Березинка Мукачівського лісгоспу розпочав своє цвітіння шафран Гейфеля. Це одна із перших рослин, яка розквітає ранньою весною, а тому належить до так званих першоцвітів. Щороку у дендропарк приїжджають сотні як туристів, так і місцевого населення, аби полюбуватись неймовірною красою квітів. В Україні шафран занесений до Червоної книги у статусі неоціненний, тому рослина охороняється законом. За одну зірвану квітку порушнику загрожує штраф 62 гривні. На жаль, часто людей це не зупиняє, а тому лісівники у період цвітіння проводять рейди по виявленню порушників. Тому лісівники закликають не знищувати червонокнижні шафрани, які у цей час розпочали активно розцвітати. З новою альтанкою та смітничком. На Перечинщині лісівники облагороджують одне із найпопулярніших джерел із чистою питною водою, яке розташоване обабіч дороги. Охочих набрати джерельної тут вистачає завжди. Інколи, щоб набрати води, навіть утворюються черги. Та і цю проблему лісівники обіцяють вирішити. Як саме, дивіться у наступному сюжеті. Хоч пан Михайло родом з Полтавщини, про джерело неподалік міста Перечин знає добре. Каже, воду тут набирає вже не перший рік. Вона цінюша якась. Тут колеги ж, не перший год тут їздимо. Ну, так, набираємо, стаємо. Чоловік каже, нині пощастило, що немає черги. Зазвичай людей тут багато. Щоб набрати джерельної, місцеві сюди приїжджають систематично, розповідають і лісівники. Урочище Медведі, як його називають в народі, так як його багато людей знають, із-за того, що тут є джерело хорошої питної води, чистої. Ми плануємо, якщо нам вийде тут одна от ця трубка, що набирає воду. Ну, деколи тут буває, що тут стоять по 5-6 машин і дуже велика черга. В основному це можна побачити, коли люди вертаються з роботи, щоб набрати чистої води додому. Ми хочемо зробити хоча б 3 таких трубки, щоб воно текло. Із трьох істочників можна було набирати нараз воду. Щоб подорожувальникам було зручно, лісівники тут побудували альтанку. Попередню, яка тут стояла, зруйнувало дерево. Незабаром планують встановити й лавиці. Тепер ми зробили її із гобльованого бруса, із хуї, обпалили і будемо покривати лаком. Приходять люди набирати воду, якщо піде дощ або сніг, то сім'я може піти тут просто перебути цей період, коли набирає там хтось воду. Ну, а щоб люди не викидали відходи та не залишали пляшки просто неба, поруч з джерелом поставили й дерев'яний смітник. Однак використовувати його почали не лише подорожуючи. Смітничок ми тут зробили з благородної цілі, бо люди йдуть набирати водичку і постійно лишали тут бутилки. Ми зробили смітничок, щоб люди не лишали бутилки, не було тут розкидано і клали красиво собі в смітничок. Ну, як практика показує, це для нас воно создало, так би мовити, очередну проблему. Так як люди їдучи чи в Ужгород, чи куди собі по справам, є таке, що залишають тут просто пакети із мусором. Щоб і самим було приємно тут зупинятися і перед туристами не соромно, лісівники закликають дотримуватись правил благоустрою і не псувати те, що дарує сама природа. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Децентралізаційні питання. Форум об'єднаних громад. Реабілітаційний центр для хижих птахів. Допомогти пернати. Такими подіями запам'яталося 5 березня. Дякую за увагу, бережіть себе. Побачимось на цьому ж телеканалі.